Оля із Микольцем йшли на прохід. І йдуть, і ніхто з ними не хотів спілкуватися, і вони йдуть обидвоє, і кажуть, а бачить мурашки. Мурашки, а куди так жваво поспішав аж народець? Кинь ти працю неприємну, виходіть до нас на герць. А діти, вони кажуть, діти, в нас роботи сила, треба черви нагрівати. І лисиця гніздо збила, треба на ново ставляти. Треба припаси придбати на зимі холодний час. Де нам бавитись гуляти? Не поранати у нас? Гущавині тінисті пташки в гніздечка сидять. Пташки, співаки пірнаті, у гурті будем співати. Нам ніколи співати з вами, треба дітям корм найти. А тепер ми пісеньками на малих наводим сни. Може, хоче ручай голубий, хоче стати в розговір. Побалакай з нами, любий, в тебе час є і простір. В мене де там ні хвилини я не смію спочивати. Треба напоїть пташини, квіти, трави, мох скупать, риб веселий хороводом колисати на плесу і занести в свої води ген далеко у ріку. Всі заняті, ти не глянеш, скрізь кипить робота рух. Нудьгувати ось тут станеш, без товаришів подруг, каже Оля із Микольцем, поверта назад думів, бо природа не приймає і не любить лінюхів.